знову новини у «Файному ранку». Вітаю усіх, хто зараз з нами. Відсьогодні у Тернополі перекриють рух транспорту на вулиці В'ячеслава Чорновола через капітальний ремонт. Це ділянка від вулиці Івана Франка до Театрального майдану, розповів начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради Олег Соколовський. За його словами, вартість проєкту – 8 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 6 мільйонів 700 тисяч – з державного бюджету, 1 мільйон 600 тисяч – із міського. Це робочий проєкт капітального ремонту частини вулиці В'ячеслава Чорновола. Там замінюватимуть асфальт на бруківку, замінюватимуть каналізацію, додаватимуть місця для паркування. За словами Олега Соколовського, висадять 30 червонолистих кленів. Ми висаджуємо червонолисті клени, так звану червону лінію. От і вона проходить від залізничного вокзалу, іде по вулиці Чорновола, потім переходить на Сагайдачну, там вже дерева посаджені, так? Потім переходить вона до Данила Галицького пам'ятника, там буде теж посаджено цього року, і переходить в Парк Шевченка. От вам червона лінія, яка, ми бачимо, вибудовується в місті Тернополі. 8,3 – це загальна вартість згідно проєктно-кошторисної документації, а з державного бюджету буде десь біля 6 мільйонів надходить на цю вулицю. Також планують реставрувати сквер В'ячеслава Чорновола. Там замінять фонтан Кульбаба на пішохідний фонтан. Вартість цих робіт – 6 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 5 мільйонів 100 тисяч – із державного бюджету та 1 мільйон 300 тисяч – із міського, розповів Олег Соколовський. Працівники підрядного підприємства «Інвестбуд» уже розпочали обгороджувати територію скверу. Загороджуємо територію під реконструкцію цієї території. Загороджуємо блоками, і загороджує буде сітка труби, повністю буде огорожа, щоб тут проходи зроблять. А будуть люди проходити? Буде? Буде. Завершити капітальний ремонт планують до 26 серпня. Зазначу, роботи із благоустрою на вулиці В'ячеслава Чорновола почали в липні 2018 року. Повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. Під час реконструкції там провели демонтаж понад 20 самовільно влаштованих вивісок та дахів, повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Андрій Дроздовський. За його словами, тоді з міського бюджету на цей проєкт виділили 5 мільйонів гривень. Тоді реконструювали проїжджу частину, розширили тротуар, замінили зелене насадження, висадили 25 червонолистих кленів, облаштували велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз із декоративними барбарисами. Також встановили 7 лавок і 6 сміттєвих баків. Близько 400 дітей беруть участь у літніх канікулах у дитячому таборі «Веселі канікули з Богом» при Архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці у Тернополі, повідомив один із організаторів, отець Роман Демуш. Участь у таборі беруть діти віком від 7 до 15 років. Там побувала наша знімальна група. Діти та батьки збираються на подвір'ї Архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Учасники реєструються. До мене підходить дитина, я пишу її прізвище, ім'я, потім дату народження, де вона живе, церкву, в яку вона ходить, і номер батьків. Потім ми чіпляємо їм браслети, щоб ми знали, чия це дитина, яка команда, і так легше нам працювати в групах. Надія Шуплак привела до табору 8-річну онучку Катерину. Пішли в неділю до церкви там того тижня і знали, що тут буде такий, а вона дуже хотіла. І вирішили прийти, задоволена, дуже рано переживає бабцю, чи ми не спізнимося. Я вважаю, що табір – це дуже хороше, бо дитина тут більш така буде спокійніша, знайде багато друзів. О 10-й ранку стартує ранкова руханка. Проводять її дівчата-аніматори. Ми танцювали з дітьми, дуже багато танців і руханок. Звичайно, що для цього нам треба підготуватися. Аніматори дуже багато мусять спочатку практикуватися, аби зробити це дуже якісно і щоб дітям було цікаво. В мене група 10-11 років і це просто бомбезні діти, вони дуже класні, дуже чемні, я їх неймовірно люблю. 9-річна Катерина Верещук у таборі вперше.
я просто була, ходила на дитя. Народ з пов'язками, але не по команді. Першу ти чергу, з оранжевими пов'язками ще ніби не стоїть, добре? А після мандаринки. Того ти сказала, що буде 17 червня табір. То, а мені все рівно не було, що літом робити. Супер! Епрески команди зелепостки, вони 20 чітко пошуковані. Супер, молодці! Далі спільна молитва з отцем Романом Демушем. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Словенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Спасителя. Слава Отцю і Сину. Дітей розділили на вікові групи. Протягом дня з ними займаються 28 аніматорів, каже отець Роман Демуш. Тематикою цьогорічного табору «Веселих канікул з Богом» є тема «У пошуках маленького принца». Ми роздумуємо над цінністю людського життя, над прекрасністю життя, над красою властивого життя, подарованого Богом, а також над сімейно-родинними стосунками, над цінностями, які ми покликані переживати у сім'ї. І все це в часі такої мандрівки разом з маленьким принцем. О 10:30 табір вирушає до загальноосвітньої школи номер 3. На подвір'ї навчального закладу діти танцюють і граються. Я дізналась про табір від брата. Він мені розказав, що він дуже цікавий, я вирішила сюди піти попробувати. Мені тут дуже подобається, тут дуже весело, і я буду цей табір відвідувати. Для молодших дітей табір тривав до 13-ї години, а для старших – до 17-ї години. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Літній дитячий табір «Веселі канікули з Богом» при Архікатедральному соборі проводять в 9-те, каже отець Роман Демуш. Триватиме він до 28 червня. І на завершення про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 15. У перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 3 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила чергова акушер Оксана Острожинська. І у пологовому будинку, що на мікрорайоні Сонячний, народилося 3 хлопчики і 7 дівчаток, розповіла медсестра Марія Іванець. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний наш інформаційний випуск дивіться о 13:30. А також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. Усім бажаю тільки позитивних новин і вдалого дня. До зустрічі!